Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу «М-Студіо». Як зазвичай у цій порі, для вас у ефірі програма «Духовне джерело». Сьогоднішній ефір проведу я, протерей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського монастиря жіночого, архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора. Темою для розмови у ефірі ми із отцем Тихоном вибрали Біблію. Але не просто Біблія як книга, ми знаємо, що це є свята книга, книга книг. Ми вирішили в сьогоднішній день трошки проговорити про ті крилаті вислови, які ми із вами дуже часто зустрічаємо у книзі Біблія і вживаємо у своїй розмовній та літературній мові. Якщо брати визначення, що саме означає крилатий вислів, то це є певний стилістичний засіб або стійкий вираз, який має значення історичне чи літературне. Ми знаємо, що є крилаті вислови не лише із Біблії, а і з других книг, вислови багатьох вчених, письменників, які також стали саме крилатими. Простіше говорячи, це є просто влучний вислів. Вислів, який ми вживаємо у своїй мові, деколи навіть не задумуючися, звідки він походить і що він означає. У нинішній передачі ми постараємося не просто донести до вас значення лексичне цього крилатого вислова. Ми не ставили собі за мету пояснити його правописання орфоепічне. Ми не ставили собі за мету показати синтаксичне чи інше значення цього вислова. Наша передача є духовна, і саме тому ми постараємося розкрити для вас духовний зміст цих крилатих висловів. Їх є багато, декілька десятків, може навіть і до сотні доходить. Ми вибрали такі більш вживані, і розпочнемо, напевно, з отцом Тихоном із вислова, який звучить всього-навсього в двох словах – «Альфа» і «Омега». Хоча він не є дуже часто вживаний у нашій мові, але ми чули про нього. Альфа і Омега – це дві літери грецького алфавіту – перша і остання. Отже, цей вислів означає початок і кінець. Знаходимо ми цей вислів у самій таємничій книзі Біблії, яка завершує євангельську новозавітню історію. Це є книга «Откровення апостола Іоанна Богослова», або як ще її називають «Апокаліпсис». У 22 главі, яка є одною із останніх глав цієї книги, ми знаходимо саме цей вислів, де говориться «Я є Альфа і Омега, я є початок і кінець». Ці слова відносяться безпосередньо до Бога Творця світу, який має властивості, і цих властивостей є багато. І ось одним із таких властивостей Божий – це є вічність. Бог не має ні початку, ні кінця. Бог є вічний. У нас із вами, дорогі брати і сестри, є безсмертна душа, яка має свій початок, коли в утробі матері зароджується нове життя, Бог дає тоді уже безсмертну душу. І ця душа після смерті нашого з вами тіла, вона не перестає існувати. Вона переходить в інший простір і чекає страшного суда Господнього, на якому буде або життя блаженне, або життя у муках. Саме про душу ми і хотіли би трошки із вами поговорити, говорячи про цей крилатий вислів Альфа і Омега. Тобто душа має початок, але вона не має кінця. Отець Тихон, що таке душа в першу чергу? Як про неї вчить церква? Знаєте, душа – це така одна із складова людської сущності. Тому що людина, як вінець творіння Божого, вона є, скажімо так, має такий третій етап розвитку. У нас є рослинна частина, коли Бог творив всю рослинність на нашій планеті. Так же само в людини є тіло, яке відноситься до цієї такої рослинної природи. Є душа жива, яка є вже у звірів, у риб, все живе, воно також має душу. Але людина набагато вище є тим, що в неї душа розумна. І тому, коли ми говоримо про душу людську, то це не просто таке джерело життя чи якась така енергетична сущність, це саме розум і саме уміння самого себе усвідомлювати. І це відрізняє людину від всіх других живих істот. І коли Господь дарував людям цю розумну душу і право вибирати, і хотів, щоб вони навчилися його любити, давши їм дуже багато благ в Едемі, в цьому першому саду, куди поселив Господь людей,
люди скористалися своїм вибором, ми з вами знаємо як. Тому що ми можемо вибирати або жити з Богом, або так, як зробили наші прабатьки, і вибрали таке своєвольне життя. І після цього всі ті наслідки, які ми маємо до сьогоднішнього дня, наші душі вже переживають в такому новому форматі. Ми живемо зараз, наслідуючи те, що зробили наші прабатьки. І наша розумна душа зараз вона шукає Бога. Саме це поняття розумності, самоусвідомлення, такого осознаного вибору, якого не мають ні звірі, ні хто, ну, будь-які інші живі істоти, які є на землі. Це і є така людська особливість. Саме душа, як така розумна частина, вона потребує від кожного із нас певного самовиховання. Душа не може бути повноцінною, якщо людина не працює над собою, не змінює душу в правильному руслі, в такому, як Господь установив, вже потім виділяючи людину із такого гріховного буття і приводячи її до себе. Тому саме головне, що ми маємо розуміти, саме головна якість нашої людської душевності – це самоусвідомлення самого себе. І наша розумова діяльність, вона має бути направлена саме в правильне русло. Не тільки для того, щоб задовільнити якісь свої житейські потреби, в тому, щоб була криша над головою, щоб ми мали що їсти, пити, в що одягнутися, щоб виховувати своє потомство, своїх дітей, чи ще організовувати якісь наші житейські діла. Саме головне для нас з вами, щоб наша душа розвивалася повноцінно, це вона має знайти в своєму житті Бога. Це така єдина ціль нашої розумової здатності. І саме в цьому ми з вами маємо посвячувати найбільше часу і найбільше трудитися в цьому направленні. Тоді наші з вами душі, вони будуть повноцінно людські. Дуже важливо, щоб наша душа не скотилася до таких простих животних потребностей. Душа обов'язково має виділятися цією своєю розумністю. Чи, отець Тихон, душа – це і безцінний скарб, так? Заради якого можна і потерпіти тут на землі, заради якого можна перенести і певні скорботи, для того, щоб у вічності дійсно наслідувати разом із святими і із Господом ті всі обіцяні блага для нас і з вами. Нагадую вам, дорогі телеглядачі, що ви можете надсилати свої запитання на нашу електронну скриньку, або надсилати смс-повідомлення за номером, який ви будете бачити періодично на своїх екранах. Отже, програма «Духовне джерело» продовжується. Сьогодні з отцем Тихоном ми говоримо про крилаті вислови, які зустрічаємо у Святій Книзі Біблія. «Випити гірку чашу» – саме такий вислів Священного Писання ми з вами знаходимо у Євангелії від всіх чотирьох євангелістів – від Матфея, Марка, Луки та Іоанна. Говорячи про цей вислів «випити гірку чашу», він у нас здебільшого асоціюється із якимось стражданнями. І з тим, що людина повинна намучитися, натерпітися. І дійсно, страждання нашого з вами Спасителя, які відбувалися на Голгофі, які були безкровною жертвою саме заради цієї безсмертної душі, про яку ми тільки що із вами трошки говорили, вони і символізують собою саме ту гірку чашу. У народі є такий вислів – «терпи, душа, спасенна будеш». Отець Тихон, і терпіння – це одна із християнських добродетелей. Їх є багато, християнських добродетелей, одна із них саме є терпіння. А що означає терпіти заради Господа? Тому що можна терпіти заради себе, заради свого благополуччя, заради вигоди якоїсь. А ось терпіння заради Господа – що це таке? Ну, звичайно, коли ми терпимо якісь невзгоди або якісь лишення для того, щоб там заробити копійку або збудувати собі хату, людина буде напрягатися з останніх сил. І може людина і не доїдати, і не досипати для того, щоб заробити грошей. А терпіння заради Бога, воно предусматрює те, що людина хоче поміняти саме свою духовну сущність. І терпіти заради Бога більше треба самого себе, саме свої бажання,
свої якісь неправильні гріховні устремлення, які народжуються в душі, якісь чувства гріховні, тобто гнів, роздражительність, неприязнь до людей. Коли нас просто посіщають состояння уныния, депресії чи ще якісь неполадки в житті, і коли людині приходиться терпіти саме це, якісь своє внутрішнє неустроєність, тоді вона терпить заради Господа. Тоді людина терпить, щоб змінити своє внутрішнє єстество, якось преобразити свою душу. Це дуже важливий момент для кожного із нас, тому що з цього саме складається справжнє духовне життя. Якщо християнин зможе до кінця свого земного життя, земного путі, пройти безропотно, не ображаючись на Бога, не звинувачуючи Бога в своїх якихось бідах або в тому, що, чого йому не вистачає. Якщо людина може навіть навчитися благодарити Бога, а не просто жалуватися, як йому погано, тоді оце терпіння заради Бога, воно буде давати правильні плоди. Тоді, яка би скорбота нас не посіщала, що які б нас тяжкі випробування в житті не чекали, ми дуже легко будемо їх проходити. Тому що цей добрий навик, навик терпіти самого себе, розуміти, що дуже багато труднощів житейських виходить не з того, що нам чогось не вистачає, або ми дійсно в чомусь маємо дуже велику потребу. Насамперед нас мучують наші бажання, які ми самі культивуємо. Культивуємо завдяки тому, що ми люди тщеславні, ми хочемо жити так, як всі інші, ми боїмося виділятися з маси людей, ми намагаємось подражати тим, хто краще від нас, ми завжди стремимося за тим, щоб якось не випасти з цієї колії сучасної моди. І тому людина, коли не дотягує до якогось рівня суспільного, вона за цього дуже часто, саме в сучасному житті, мучається. Мучається не тому, що їй дійсно не вистачає, вона дуже голодна, або в неї є якісь дуже такі важливі потребності. Часто людина мучиться, тому що в неї немає хорошого телефона, або красивої машини, або певного рівня житла, тобто будинку, квартири, або якоїсь роботи, яка є престижною і подобається всім, якою людина може похвалитися, розказати, що я в житті чогось добився. Саме ці потребності, вони не є такі єстественно нужні для людини. Першочерговими, так можна сказати? Так. Вони можна їх відсунути на другий план. Вони так, якби продиктовані суспільним життям. І тому вони починають людину мучити. І якщо ми зможемо перетерпіти ці бажання, а не просто потакати, то плод терпіння заради Бога, він буде тим великим утішенням, яке людина обов'язково відчує. Але на це треба наважитися, цей крок треба зробити, і обов'язково треба навчитися це робити на ділі. Не тільки теоретично, розуміючи, що я маю якось відмовитися від певних бажань, переступити через себе, через свої тщеславні амбіції і навчитися цьому доброму ділу. І, напевно, я трошки ще вас доповню, отець Тихон, якщо людина терпить саме заради Господа, вона ніколи не буде посоромлена. Якщо навіть у цьому земному житті ти не отримуєш втіхи або плодів, не побачиш плодів свого терпіння, людина не повинна впадати у відчай, адже є життя вічне, в якому ми і отримуємо нагороду за всі свої добрі діла, добродійства і за терпіння в тому числі. Нести свій хрест. Ми з вами дуже часто також вживаємо у своєму земному житті цей вислів, пов'язаний безпосередньо також із нашим з вами Спасителем Господом Ісусом Христом, який не просто терпів, а, як сказано в Євангелії, він ще і фізично мав винести на Голгофу той хрест, на якому пізніше і був розіп'ятий. Про це ми знаходимо повіствування також у євангелістів, новозавітніх пророків, апостолів, які донесли до нас саме це Євангеліє, благу звістку, яка є корисною для нашого із вами спасіння. Нести свій хрест у сучасному розумінні – це не тікати від своєї долі, тобто приймати все те, що Господь нам не спосилає, як і добре, так і погане. Навіть ті погані, як би нам здавалося, неприємні випадки нашого земного життя, вони не спосилаються Господом дуже часто для нашої користі, для того, щоб смирити нашу гординю, для того, щоб показати нам, що справжніми цінностями земного життя людини є не завжди те, на що ми звертаємо увагу.
у духовному розумінні є таке поняття, як хрестоношення, тобто скорботи. Отець Тихон, от християнство дуже часто нагадує людині про ношення свого хреста. Воно настроює часто людину на скорботи, на певні обмеження. Звичайний піст – це також є обмеження, певна скорбота для нашого тіла. Чому не можна просто жити і радуватися життю? Чому? Адже Бог – це любов, Бог – це є радість. А християнство постійно настроює людину на якісь неприємності, якось тут розібратися в цьому. Християнство, правильніше сказати, воно показує нам, перемінює наш світогляд на більш реалістичний, ніж ми звикли до того, як ми бачимо, в такому звичайному баченні своє життя. Людина дуже мрійлива, дуже багато має запросів. У християнство воно якось отрезвляє наш світогляд, і це дуже важливо. Скорботи і біди, які є в нашому житті, це не просто... те, до чого призвав нас Бог, чи Він хоче, щоб ми їх якось особо переживали. Як ми вже з вами сьогодні говорили, після того, як сталося гріхопадіння наших прабатьків, Господь сказав їм, Адаму і Єві, що ви йдете на землі з цього сада, з Едема, з рая, і на землі будете жити в скорбі. Земля – це і доль плачевна, вона проізрасте, терні і волчці. І Єва буде в болезнях рождати дітей, і в поті лиця будете їсти хліб. Тому що в раю було ізобілля, не треба було ні трудитися, ні якось спеціально заготовляти навіть ту їжу, яку сьогодні нам треба дійсно добувати. Може, не в поті лиця, але обов'язково треба трудитися. І саме ця реалія, що живемо ми в раю, і не буває, життя не може бути легким, тому що це є доль плачевне, про це треба не забувати. Проблема в чому? Сучасна людина, вона хоче жити так, щоб всі біди, всі негаразди, всі труднощі проходили повз неї. Це схоже на те, коли людина вискакує з корабля в воду і хоче вийти з тої води сухою. Такого не буває ніколи в житті. А церква вчить кожного із нас, що ми обов'язково намочимось в воді. Просто треба навчитися плисти в цій воді легко, невимушено, дуже довгу дистанцію, тому що життя воно не у всіх коротке. І той навіть чоловік, який проживає недовге життя, воно тягнеться якийсь період часу. І для чого, щоб це плавання в цьому житейському морі було максимально удобним, церква допомагає людині плисти і розуміти, що вона не може просто вийти сухою з води, про те, що мріють всі люди. Тому, коли людина міняє свій світогляд на християнський і розуміє, що вона не зможе просто минути всі біди, бути щасливою, здоровою, багатою, то, що нам зазвичай бажають на днях народження, або коли люди створюють нову сім'ю, ці всі ілюзії ідеального життя, їх тут ніколи не буде. Тому що це не рай, а це є доля плачевна. З цим треба смиритися, це треба обов'язково розуміти і навчитися з цим жити. І коли людина сприймає цей християнський світогляд, коли людина розуміє, в яких реаліях вона живе, тоді навіть це таке не дуже легке буття на нашій землі, воно дійсно становиться радістю. Тому що людина починає помічати, як Господь допомагає їй вирішувати ті чи інші проблеми. Реалізовувати якісь ідеї, чогось в житті добиватися – це не просто наші заслуги, це реальна божественна допомога. І коли людина то розуміє, невзираючи на всі недостатки, які є в житті, вона дійсно може повноцінно радуватися. Вона бачить цю божественну допомогу, відчуває її. І тоді появляється та радість, про яку говорив апостол Павел, що завжди радуйтесь і за все благодаріть Бога. Тоді оце несіння Христа, яке є, тому що трудності, вони не відміняються для людини, яка стала християнином. Про це не говориться, що треба похреститися, приходити в церкву, читати певні молитви, і всі біди пройдуть стороною. Ні. Людина-християнин, вона переживає все це легше, тому що її світогляд помінявся в трезвішу сторону, людина бачить божественну допомогу, велику піддержку Божу, і їй все це вона все переживає набагато легше. Тому несіння Христа справжнє, якщо людина церковна, справжній християнин, воно дійсно є ігом легким і брем'ям нетяжким,
яке людина переносить через все життя. Але для цього треба перестроїти свій світогляд на християнський. Потрібно налаштувати себе так в першу чергу, що тебе чекають не лише радості, а тебе чекають і певні скорботи. І та гірка чаша, і той хрест, вони допомагають людині у спасінні, до чого ми з вами призвані жити на цій землі, щоб отримати спасіння і життя вічне. Нагадуємо вам, дорогі телеглядачі, що у програмі «Духовне джерело» сьогодні ми говоримо про вислови із Біблії, які стали крилатими. Вовк у овечій шкурі. Читаючи Євангеліє від Матфея, у 7 главі ми знаходимо саме ці слова. «Стережіться лжепророків, говорить нам євангеліст, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині є хижими вовками». Саме цей образний вислів говорить нам про людину лиху. Ми знаємо, звичайно, не можна у реалії вовк, щоб був в овечій шкурі. Це є неможливим, це є переносне значення. І саме духовне значення цього крилатого вислова – це є людина із поганими намірами, яка приховує ці свої погані наміри під маскою порядності. На жаль, дуже часто в земному житті ми зустрічаємо таких людей, яких можна назвати дійсно вовками у овечій шкурі. Отець Тихон, яким має бути ставлення християнина до такої людини, яка має погані наміри і здійснює ці погані наміри, незалежно чи відносно нас, чи відносно інших людей? Як християнин має ставитися до такого ближнього свого? Звичайно, так, як і до будь-якого грішника. У нас є таке в християнстві поняття, що грішника обов'язково треба жаліти. Але ця форма сострадання, вона буває різна. Саме забравши з душі негатив, неприязнь, призорство таке по відношенню до людини, надміння, тому що він гірший, він таке робить, я вже краще. А забравши ці свої негативні качества, ми маємо навчитися людину пожаліти. Але так само кожне положення людини вимагає від нього інших поступків. Якщо це начальник на роботі, то він такого лукавого чоловіка має обов'язково якось виправити, знайти інструменти, ті важелі, якими він поставить його на місце, щоб той один лукавий не портив всім остальним життя і не псував навіть якість роботи, які всі разом роблять. Тому зона відповідальності – це дуже важливий момент. Якщо це батько в сім'ї, то він має наводити порядок в своїй сім'ї. Це зона його відповідальності. Якщо це директор на роботі, він також зобов'язаний. Цей обов'язок наданий йому Богом, щоб він від усіх потребував справедливості, правильного виконання своїх обов'язків. Якщо ми просто люди, це наш колега по роботі, або це наш знайомий, родич, чи просто людину, яку ми перший раз зустрічаємо, ми не маємо права її вчити, ми не маємо права просто так давати якісь замічання людині. У нас на першу чергу має бути повага. Якщо ми бачимо це лукавство, ліцемерія, такі якісь підлі вчинки, ми маємо навчитися сострадати. Обично у нас виникає така ненависть і неприязнь. І треба ці всі відчуття обов'язково собі погасити через покаяння, попросити у Бога прощення, що я так реагую не по-християнськи, і намагатися людину пожаліти. Це єдина реакція на всі гріхи, які ми бачимо. Тому, якщо це підлість чи ще якісь другі гріхи, будь-який гріх, який ми бачимо у своєму ближньому, треба навчитися йому сострадати. І в завісимості від зони відповідальності виправляти людину також можна. Це не всім. Тому це обов'язково треба розуміти. І, напевно, що виправлення будь-якої злої людини ми можемо робити через свою молитву, так? Це допомога наша буде такій людині, якщо до неї не доходять слова, то те, що не може зробити людина, є можливим для Бога всемогутнього. Отже, молитися за таку людину, ми знаємо, що вона є злою, що в неї погані наміри, що вона поступає не по-християнськи, але наша молитва за неї, як за заблудшу овцю, вона обов'язково принесе користь по нашій вірі. Розглядаючи Євангеліє від Матфея, ми з вами, дорогі браті і сестри, дуже часто також зустрічаємо такий вислів, як 30 срібників. Ми знаємо, що це пов'язано із предательством нашого з вами Спасителя, коли один із його учнів, апостол Іуда, який ходив із Господом на протязі цих трьох з лишнім років його благовістування по землі, який бачив чудеса,
що творив Спаситель, який був присутній на тих розмовах і загальних, і таємних, які були у Ісуса Христа із своїми учнями. Він це все бачив, він це все знав, але ми знаємо, що так обернулося, що він став зрадником, що він продав первосвященникам свого вчителя за 30 срібних монет, які були надзвичайно малою платою, тому що срібна монета і ці 30 срібників, це була плата приблизно найомного раба на протязі одного дня. Отже, за таку мізерну користь Іуда зрадив Господа. І вираз 30 срібників означає саму зраду. Отець Тихон, ми зраджуємо часто людину, буває у нас таке, близьку, чи знайому, чи навіть незнайому. А ось що означає зрадити Бога? Зрадити Бога так само, як це зробив Іуда, у нас виходить дуже часто насправді. Ми коли читаємо Євангеліє, і нам здається, що це такий страшний гріх, якийсь непрощений гріх. Це така якась дуже, дуже найстрашніший вчинок, напевно, на землі, як він міг таке зробити. Але насправді кожен із нас піддається от такому зраджуванню Богу дуже часто. Це робиться тоді, коли людина знає, як має бути правильно, але вважає, що я можу собі це дозволити. Я не настільки релігійний, я не настільки церковний, тому, знаючи, що правила християнської життя потребують від мене, такі, кладуть переді мною такі вимоги, я буду їх обходити, тому що я ще недостатньо, скажімо так, розвився в християнстві, в своєму християнстві. І це велика проблема, коли людина починає обходити свою совість, так як зробив це Іуда, сам себе обманув, і в результаті вийшла така страшна трагедія. Насправді Іуда, коли продавав Ісуса Христа, в нього був намір не просто віддати його на смерть. Він не був настільки злим, він просто хотів його наказати. Іуда побачив, що Спаситель дозволив жінці вилити на себе дорогоцінне миро, яке можна було продати за гроші, гроші роздати нищим, що Христос якоби захотів дуже великих привілег, і щоб його трошечки поставити на своє місце, так собі думав апостол Іуда. Я віддам його первосвященникам, вони його накажуть, як це бувало в Ізраїлі, поб'ють там, чи ще якісь міри кар різних примінять. Він не думав, що його просто візьмуть і розіпнуть на хресті. І саме цим він думав, що він виховує свого учителя. От такий лукавий поступок, такий самообман, таке своє лукаве мудрування дало такі тяжкі наслідки. Чому після того, коли він побачив, що Спасителя розпинають, він викинув ці гроші і казав, що я предав кров невинну. І так часто у нас буває з вами. Ми просто намагаємось обійти десь совість, нам здається, що ми робимо не дуже тяжкий вчинок, ми просто там, дозволимо собі якусь таку маленьке прегрішення. І дуже часто з цього бувають тяжкі наслідки. Тому що не все ми можемо проконтролювати, не все людина може втриматися, а коли дозволяє собі щось маленьке, то за цим ідуть дуже тяжкі наслідки. І треба розуміти, що кожен гріх, осознаний гріх, це є якраз зрада Бога. Людина зраджує Бога тоді, коли вона осознано согрішає. Дуже важливо це розуміти, і не має бути прямий акт, що я там продаю Бога за гроші чи свою віру. А саме тоді, коли я погоджуюсь на гріх, знаючи, що це неправильно, і якось лукаво сам себе оправдую, тоді я поступаю так само, як поступив апостол Іуда. Про це обов'язково треба. Так, на жаль, дорогі браття і сестри, дуже часто ми так поступаємо, як зараз нам описав отець Тихон. Але дивлячись на це все, людина не повинна впадати у відчай. Адже Господь готовий простити будь-який гріх людини, у якому людина признається і жаліє. Отже, апостол Петро, він також зрадив Спасителя. Він три рази від нього відрікся, але він зміг розкаятися. І це яскравий приклад про те, що кожен міг ісправитися, якщо він це захоче. Говорячи про крилаті вислови із Біблії, згадується іще один такий вислів, пов'язаний із скорботами і стражданнями. Це вислів «терновний вінок».
ми знаходимо його у євангеліста Матфея, у євангеліста Іоанна Богослова, або ще його можна замінити «тернистий шлях». Тобто, знову ж, страждання людини. Як бачимо, дуже часто у Євангелії переплітаються оці радісні моменти із моментами скорботними. Якщо говорити безпосередньо про терновий вінок, то це був той вінець, який оділи на голову Ісуса Христа для того, щоб посилити його тілесні страждання. Він був сплетений із рослин, які мали дуже довгі і гострі шипи, і вони, впиваючися у голову, у кожу нашого з вами Спасителя, причиняли йому ще більші страждання. До речі, цей терновний вінець зберігся по сьогоднішній день. Він у Франції знаходиться, як християнська святиня, як нагадування людям про те, що дійсно були страждання нашого із вами Спасителя. Є, дорогі брати і сестри, страждання тілесні, а є страждання духовні. Отець Тихон, як розуміти людині, що значить страдати духовно? Духовно – це переживання душевні, насамперед. Звичайно, поряд так, як в нас болить тіло, коли в нас є якась хвороба, якесь недомагання, так же само часто страждає душа у кожного із нас. Ми про це вже трошечки починали говорити. Саме коли душевний стан є дуже тяжким, є на душі якась тягота, чим вона визвана, як людина входить в цей тяжкий душевний стан, дослідити буває майже неможливо. Але коли стається така ситуація, і ми відчуваємо на душі печаль, скорботу, незрозуміло від чого, ні з чого нас не утішає, все нас якось печалить і нічого в житті не радує. Це психології називають депресивними станами, але насправді це є переживання нашої живої християнської душі, яка мучиться і страждає із-за того, що вона робила ті чи інші гріхи. Так само, як ми, наприклад, наносимо собі рани на тілі, будь-які, і це викликає певну біль, так само ми наносимо гріхом рани душевні. І ці рани дуже важко загоюються. Єдине таке найбільш дієве лікарство, яке є для нас з вами, це ісповідь і причастя. Вони не відразу вирішують проблему. Там так само, як людина, коли поранить собі руку чи будь-яке, поранить своє тіло, не так легко загоюється рана, так само і душа, вона ще важче загоюється. Тому одної ісповіді буває недостатньо, молитва, і коли людина посіщає богослуження і більше звертається до Бога, всі ці, скажімо так, духовні процедури допомагають нам загоювати свої душевні рани. І саме прояв оцього душевного болю – це і є стан печалі. Обов'язково на душі буває важко, і ніщо людину не втішає. Від цього стану якось позбутися неможливо. Єдиний вихід, який є із цього печального состояння душі – це покаяння через звернення людини до Бога. І коли людина потихеньку загоїть безліч нанесених ран своїй душі, тоді на душі стає легше, стає радісніше, стає повноцінно веселіше. Часто ми намагаємось втекти від цього стану душевної печалі. Ми намагаємось забутися в чомусь, включити телевізор, хтось починає випивати або вживати ще якісь увеселительні средства, хтось хоче поїхати кудись подорожувати, якось змінити своє життя, почати щось нове. Хтось розвалює сім'ї і шукає чогось нового для того, щоб якось забутися від того печального состояння душі. Але що би ми в житті не робили, як би не експериментували, нічого не допоможе. Єдине, що може втішити людину і встановити душевну радість, таку, яка буває у дітей, чого ми кажемо, що діти святіші від дорослих людей. Тому що гріхів у них менше, вони не встигли ще так і зранити свою душу, як ми з вами. І вони завжди радісні, їх все утішає. Дитині можна дати якусь маленьку цукерочку, і вона буде радіти. А ми вже дорослі, тої радості не маємо. Саме тому, що наша душа дуже і зранена гріхом. І ті рани ми не виліковуємо. Ми сповідаємося дуже рідко і до Бога звертаємось ще рідше. Дуже мало в нас є такого богообщення через молитву. І дуже мало в нас реальних таких покаянних поступків, які би лікували нашу душу. Тому це состояння печалі,
це мучення духовне, воно майже в кожної людини продовжується на протязі довгих-довгих років. І дуже важливо усвідомити, що втікнути кудись від того стану неможливо. Змінивши своє життя, ми аж ніяк, відволікаючись на щось нове, не зможемо позбавитися від тої печалі. Єдина можливість – це просто почати цей процес виздоровлення через справжнє покаяння в церкві. І ще, доповнюючи вас, Отче Тихоню, хочемо сказати, що духовні страждання людина відчуває і тоді, коли бачить несправедливість у цьому світі. Ось, наприклад, згадуючи Божу Матір, яка стояла при Христі, була присутня при смерті свого сина, як говорить нам Євангеліє, її душу пройшло скорбне оружие. Тобто вона бачила ці страждання свого сина і духовно состраждала йому. Або згадуючи святих мучениць, віру, надію і любов, і їхню матір Софію, яка на своїх очах бачила страждання своїх дітей, хоча сама вона не претерпіла тілесні муки. Хоча причислена до ліку мучениць, вона померла своєю смертю, але ті переживання, які вона бачила, як мучаться її діти, яка несправедливість відбувається у цьому світі, ось ці переживання матері, ці неспокій, і це також є духовними стражданнями. Гортаючи сторінки Святого Євангелія, ми з вами переходимо до Євангеліста Луки, який розказує нам дуже цікаву притчу. Притчу про блудного сина. Недалеко вже Великий піст цьогорічний, і одна із підготовчих неділь до Великого посту, вона і так називається неділею про блудного сина. Є та притча, ми добре її знаємо, про те, як один син попросив у батька, щоб той дав йому надлежащу йому частину імення, і пішовши жити далеко, на страну далече, як говориться в Євангелії, розточив, тобто розтратив це все батькове імення, і на нього напала велика нужда. І в кінці кінців завершилося тим, що ця людина повернулася до свого батька і була прощена. Притча про блудного сина – це є образ Бога, який прощає будь-яку людину. Блудний син – це людина, яка після довгих поневірянь повертається до рідного краю. Ми із вами, християни, також согрішаючи, є блудними синами і блудними дочерми нашого із вами Спасителя. Господь готовий простити будь-який гріх людини. Але в той же час у Святому Письмі ми знаходимо такий вислів, що гріх хули на Святого Духа не прощається. Чому отець Тихон цей гріх Господь не прощає, хоча і милосердний він є? Насправді це поняття не прощається не тому, що Бог не хоче простити людині якийсь скоєний гріх. Насправді цей гріх, хули на Духа Святого, це такий душевний стан, з якого дуже важко вийти. Цей душевний стан, він називається бунтом або революцією проти Бога. Перший, хто зробив цей гріх, це був сатана. Найкращий із ангелів, який противостав проти Бога і захотів бути сам як Бог. І він за собою увлік третину ангелів, які стали вже бісами, його слугами. І саме такий гріх звершували колись фарисеї, які розпинали Христа Спасителя. Цей гріх, коли людина бачить перед собою Бога, вона усвідомлює, що це саме Він, як це було у фарисеїв. Вони розуміли, що це Месія, який прийшов для того, щоб спасти ізраїльський народ. Але вони не захотіли віддати йому владу, яку вони мали над ізраїльським народом. І бачачи всі пророчества, які збуваються на Христі Спасителі, вони все одно пішли проти нього. Розуміючи, що це Бог, вони вирішили від нього позбутися. І саме цей гріх противлення Богу, бунту проти Бога, усвідомлений гріх, оцей стан душі, з нього дуже важко вийти. Дуже важко такій людині сказати Богу, що прости мене, що я зробив неправильно, принести в це покаяння. Дуже яркий пример апостол Іуда, який так косвенно поучаствував в цьому противленню Богу. Він також бачив, що це Бог, бачив, що це Месія, Спаситель. Він був одним із його учнів. Але він захотів зробити по-своєму, не послухатися. І цей його бунт дійшов до того, що він навіть коли усвідомлював неправильність свого вчинку, він не зміг сказати: «Боже, прости мене», як зробив це апостол Петро. Апостол Петро согрішив по несвідомості, по горячності, він просто похвалився, що він такий герой,
а насправді побачив свою чоловічу неміч, що не все, що я обіцяю, я завжди можу виконати. Іуда більш лукаво зробив це все, усвідомлюючи багато чого, і він не зміг покаятися. І тому оцей гріх противлення Богу, хулану Духа Святого, це той душевний стан, з якого дуже важко вийти. Важко зупинитися і важко сказати: «Боже, прости мене». Тому опасно, якщо людина входить в це противлення Богу, особливо тоді, коли ми починаємо роптати, коли нам щось не подобається в житті, ми починаємо звинувачувати Бога, що Він все не так устроїв, то мені не дав, то не так зробив у моєму житті. Зайшовши в цей ропотливий стан противлення Бога, всю хулу на Духа Святого, ми не зможемо розкаятися. І саме це і розумів під висловом, що гріх хули на Духа Святого не прощається. Так, да. Ми знаємо, що апостол Іуда закінчив своє життя самогубством. Пішов і удавився, як написано у Євангелії. Отже, людина, яка сама на себе накладає руки, вона також показує, що вона противиться Богові. І тому цей гріх самогубства, він є непрощаємий для людини, і за таку людину церква не молиться. На жаль, дорогі телеглядачі, наша з вами телепрограма підходить до свого завершення. Ми вичерпали ефірний час. Не все ми встигли розглянути. В одній із наступних телепрограм ми продовжимо цю тему. Нагадуємо вам, що ви можете надсилати нам свої смс-повідомлення на планшет, а також користуватися скринькою нашої із вами передачі «Духовне джерело», електронною скринькою. Ми бажаємо вам, щоб ті істини духовні, які ми доносили до вас у цій телепередачі, ви змогли використати у своєму земному житті. До наступних зустрічей, до побачення.